Мутрашна ДТП на Дніпропетровщині занапастила життя трьох людей. Ще четверо – на лікарняних ліжках. Такі наслідки лобового зіткнення мікроавтобусу із фурою. Від потужного удару бус перетворився на купу брухту. А всі, хто були в його салоні, опинилися заблокованими. Як визволяли бранців і чи можна було уникнути трагедії? Усі обставини кривавої аварії просто зараз. Околиці міста Синельникового. За несприятливих погодних умов у напрямку Донеччини мчить мікроавтобус «Опель». Ограничення видимості, туман, плюс осадки, дорога була скользким покриттям. Швидкість буса вдвічі більша за норму. В якусь мить транспортний засіб стає некерованим і вилітає на заборонену смугу. Він почав отак от віляти, дуже сильно його носити почало по всій трасі. І він виїхав на встречну і от фуру врізався. Ну а скорость була така, ну, більше, ніж 100, це точно. Зіткнення із багатотонним мерседесом перетворило мікроавтобус на купу брухту. Всі, хто був у салоні «Опеля», опинилися в пастці. Для визволення бранців до місця масштабної ДТП викликали надзвичайників. Були заблокировані 9 чоловік нашими працівниками з допомогою аварійно-спасательного обладнання. З автомобіля достали 2 чоловіка, к сожалению, погибших на той момент, і 5 чоловік травмованих. Серед загиблих, що їхали на задніх місцях «Опеля», дві жінки. Старший був 61 рік, молодший – 48. Усіх інших постраждалих, більшість з яких від удару втратили свідомість, негайно ушпиталили. Втім, врятувати вдалося не всіх. Через велику крововтрату призвідник аварії, 48-річний водій «Опеля», помер на порозі медзакладу. Троє хворих в тяжкому стані, один з них помер на приймальному відділенні. Двоє хворих середньої тяжкості з травмами госпіталізовані до травматологічного відділення. За фактом ДТП розпочати досудове розслідування. Та вже тепер зрозуміло, через смерть винуватця аварії справу закриють. Але станеться це лише після проведення всіх необхідних слідчих дій. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.